пристрасті навколо скандального будівництва біля 18-ї школи не вщухають. Нагадаємо, більше року тому знайшовся інвестор, який запропонував збудувати сучасний спортивний комплекс в обмін на земельну ділянку під багатоповерхівку. Загальну вартість проєкту одразу включили і гроші на розвиток інфраструктури району, але знайшлись невдоволені. Нещодавно вони провели круглий стіл, де спільно з міською та обласною владою спробували поговорити. Що з цього вийшло, знає Вадим Потатуєв. На місці цієї будівельної площадки з'явиться сучасний спортивний мультикомплекс для учнів 18 та 25 шкіл і дітей з прилеглих будинків. У ньому 5 майданчиків для гри в футбол, баскетбол, волейбол і навіть гандбол, а також тренажерний комплекс і 2 дитячих майданчика. Проект в себе включає всі сучасні технології, матеріали, всі з євростандартом покриття, як футбольного поля, так і всіх ігрових площадок. Детські ігрові площадки покриті спеціальними резиновими покриттями, які предусматривають антитравматизм, так можна сказати, щоб дитина при падінні не отримав травму. Все це сертифіковано, пройшло експертизи, пройшло всі согласування. За попереднім кошторисом на спорткомплекс витратять 10 мільйонів гривень. Половину цієї суми вже освоїли. Спортивний комплекс для школярів облаштовують згідно угоди з мерією. В обмін інвестору дозволили збудувати ось цей будинок на місці спортмайданчику. І вже майже рік пристрасті навколо такого рішення не вщухають. Вкотре конфліктуючі сторони зустрілись за круглим столом. В залі держадміністрації за нього сіли представники облради, мерії і громадських організацій. Збирались поговорити. Це колегіальне рішення, яке, в принципі, має право на життя. Одну секундочку, ви мене вислухайте. Давайте будемо цивілізовані, і це. Дуже прошу, ми всі, я дуже прошу. Ініціювали зібрання козаки з полку Івана Богуна. До них приєдналися активісти, що називають себе представниками громади. Найбільше претензій до будівництва виявилось саме у них. Сумнівались в його законності, говорили про порушення. Не треба замилювати очі, що ми вам на 3,5 на 0,35 соток побудуємо сучасне спортивне ядро. Ви нам відбудуйте ото, що було, а на 35 сотках що хочете робіть. На круглий стіл від міськради прийшов Володимир Кістіон, але діалогу з його учасниками не вийшло. Лише з четвертого разу вдалося показати і проєкт-презентацію майбутнього спорткомплексу. Зрештою, перший заступник міського голови спробував пояснити. Охочі вкласти в розвиток території майже на 80 мільйонів гривень у чергу сьогодні не шикуються. А законність будівництва контролюючі органи перевіряли вже не раз. Я ще раз підкреслюю, що ваш головуючий сьогодні громадських слухань, ви резюме своєму підтвердили, що ніяких порушень. А якщо є порушення, будь ласка, а якщо є порушення, то для цього є відповідна процедура, от, по якій, як, в принципі, кожен є право звернутися, і кожен, як, в принципі, помилку порушення, я думаю, що розглянути і прийняти відповідні рішення в межах і в спосіб чинного законодавства. За 2 години суперечок і звинувачень компромісу не знайшли. Активісти стояли на своєму. Зупинити будівництво 150-квартирної багатоповерхівки. А разом із цим і передбачений проєктом розвиток району. Інфраструктура около 3 мільйонів гривень – це заміна сітей водопроводу, каналізації, в тому числі к дитячому саду, к 2 дитячим садам. І развитие дорог внутриквартальных, посадка зеленых насаждений, газоны, детские игровые площадки, автомобильные стоянки, в том числе и новая трансформаторная подстанция для дома и для микрорайона. Продовжується розгляд цього питання в суді. Ми дуже будемо сподіватися, що він буде справедливим. Щодо того, щоб звернутися в суд і прискорити ці рішення, ну, знову ж таки, юристи мають сказати, наскільки це правомірне звернення. Якщо да, то ми його сформулюємо, і не проблема. Обласна рада від свого імені внаслідок цих сьогоднішніх слухань, в тому числі, надійшли таке звернення. А тим часом будівництво на 18-й школі триває. З 10 поверхів висотки звели вже 6. Завершити проект повністю планують наступного року. А от стадіон для школярів – до 1 вересня. Вадим Потатуєв, Влад Літвінцев, телеканал «Віта».